Щасливі за годинами не слідкують. У Дніпрі відновлять 4 історичні годинники. Таку програму затвердили депутати міськради на сесії 28 липня. Коштом міського бюджету реанімують 3 фасадні годинники та 1 наземний про часоміри, які мають історичну цінність і стануть туристичними магнітами. Дивіться в наступному сюжеті. Годинник, якому дадуть друге життя на будівлі колишньої міської думи. Нині це коледж культури та мистецтв, що на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Виконкомівської. Часомір був електронний, з музикою та прямокутної форми. Мені вдалося встановити, що цей годинник він не дореволюційний, а він був встановлений в 1960 році. Тобто при правлінні Хрущова. Він називався «Часиміра». Така стаття в газеті навіть була. І він показує час в 30 міст Радянського Союзу. Там можна побачити назви міст: Москва, Магадан, ну такі дуже цікаві на сьогоднішній момент. І цей годинник він працював, він відбивав мелодійно, згадують старожили. Другий годинник, який відновлять на будинку мисливців, що на вулиці Староказацькій, 33. Він з'явився на споруді у 1914-15 роках і був виконаний у стилі модерн. Третій годинник на фасаді 102-го будинку Центрального проспекту. Реанімують і часомір наземний. Колись він розміщувався у зеленій зоні на розі проспекту Яворницького та вулиці Січових Стрільців у дуеті з градусником. Він був встановлений в 1976 році під час святкування 200-річчя міста. Це було таке величезне свято Брежнівської доби. Відкривали багато зелених куточків, символічних таких об'єктів. Це якраз тоді називали градусник. Там такий була башта, в ній був годинник і наверху був флюгер з надписом 200. Він був демонтований, на жаль. Декілька років тому я теж вважаю, що його слід відновити цю локацію як туристичну. У департаменті житлового господарства Дніпровської міськради акцентують: відновлення годинників – це і збереження історичної цінності об'єктів, і підвищення туристичної привабливості міста. Наразі обирають підрядника, який візьметься за роботу. Одне із завдань, яке стоятиме перед ним – збереження автентичності годинників. Рішили встановити, щоб ці часи вследствие стали туристичним магнітом і какой-то, не знаю, приукрасили исторический ареал центральной части города. Часы будут выполнены из современных материалов, конечно же, будет установлена защита современная, но будут выглядеть максимально аутентично, чтобы отображать часы тех времен. Втілити задум планують до кінця 2021 року. На це з міського бюджету виділять 2,5 мільйона гривень. Валентина Максимович, Лада Донець, Сергій Макаров, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».